Весілля на висоті. Молодята сказали так одне одному на висоті 122 метрів в каньйоні штату Юта. Церемонія відбулася на спеціальній сітці, розтягнутій над ущелиною. Кім Вен Лін та Райан Дженкс познайомилися на тренуваннях із канатного спорту. Обоє полюбляють стрибати з парашутом, тому вирішили побратися теж екстремально. Hell yeah. Втім, весілля не минулося без курйозу. Батько нареченої спершу зголосився провести дочку на місце церемонії, але ступивши на сітку, подивився додолу і від страху впав на коліна. Я коли це побачив, подумав: «Боже, це ж моя наречена, а її батько зараз просто впаде. Будь ласка, тільки не дай йому впасти». Мій батько боявся, він просто трусився, коли ніс мій шлейф, і я це відчувала. Тато нареченої, зрештою, переміг свій страх і довів молоду до нареченого, а потім швидко повернувся на тверду землю. Молодята, які стали у США справжніми зірками, впевнені, всім учасникам їхнє екстремальне весілля запам'ятається назавжди.